Всім доброго дня, волоські горіхи, врожай цього року, ще місяць тому ці горіхи були на дереві, зараз вони вже висихли і я хочу зробити з свіжого нового врожаю волоських горіхів або горіхове смузі, або горіхове молоко. Справа в тому, що якщо ви їсте просто так горіхи, то левова частина корисних речовин проходить в вашому організмі транзитом і виходить. Але якщо ви будете робити горіхове смузі або горіхове молоко, то більша частина корисних речовин буде засвоюватись. Причому таке горіхове молоко або смузі можна робити як з волоського горіху, так і з інших варіантів, наприклад, мигдаль або фундук, ліщина, немає значення. Я пересипав горіхи в півлітрову скляну банку, можна використовувати літрову. Одна порція горіхів – це 15 горішків. Тепер мені потрібно їх залити звичайною водою. Пройшло 3 години. Вода забарвилась в такий от колір. Її тепер потрібно злити. Можна зливати воду різними способами. Наприклад, покласти ось таку тарілочку. Повернути боком і вода зліється, а горіхи не розсипляться. Але я зараз використовую сито, зараз покажу. Воду змінив, йду спати, завтра вранці побачимо, якого кольору вона буде. 6 година ранку. Вода знову потемніла, але не так сильно, як в перший раз. Я зараз воду зілью, промию горіхи. І, в принципі, можна приступати до приготування смузі чи молока. Але 6-та – це дуже рано. І я ще люблю, коли горіхи постоять без води буквально кілька годин. Тому до приготування повернусь трішечки пізніше. Настав час обіду. Я горіхи пересипав в чашу блендера, залив їх водою. Води небагато, так, щоб вона трішечки тільки покрила горіхи. І за допомогою звичайного блендера буду зараз взбивати все в однорідну масу. Далі, якщо вам потрібно молоко, тобто виключно рідина, можна сказати так, витяжка з горіха, то потрібно зараз додати сюди ще води, ще раз все взбити і процідити через марлю чи через якесь дрібне сито. І вийде молоко справжнє. Потім до нього можна додати за бажанням якийсь підсолоджувач, фініки, банани, мед. І використовувати просто як напій. Я більш прихильник смузі. Тобто я за те, щоб, ось бачите, тут частинки невеличкі горіха, це теж якась поживна цінність для організму. Тому я зараз добавлю сюди підсолоджувач, в мене будуть фініки, і потім ще добавлю банан, я люблю. І зроблю смузі, тобто таку якби коктейль, рідину, така більш тягуча вона. Підсолоджувач, фініки або мед додавайте завжди за своїм смаком. Кілька разів зробите, знайдете для себе якусь оптимальну формулу. Банани. Ось така консистенція цього смузі, вона мені дуже подобається. Люблю споживати ось так ложечкою, дуже смачно і корисно. На сьогодні це все, дякую, що дивились, побачимось.